Вітаю вас 8 липня. На календарі в ефірі програма «Час» про головні події доби. Дивіться далі. Поширення коронавірусу, посилення карантину, пенсійні виплати, робота державних установ, Міжгірський гейзер – особливе місце. День родини, сімейні цінності. Ситуація із поширенням коронавірусної інфекції в Закарпатті стабільно напружена. Статистика краю досі б'є антирекорди по Україні. Тому регіональна комісія ТЕБ та НС прийняла рішення посилити карантинні заходи. А в районах, де спостерігаються спалахи COVID-19, запровадити жорсткіші обмеження. Які саме та чи дотримуються краяни цих правил, дізнаєтеся за мить. Невтішна статистика захворюваності на коронавірус у Закарпатті спонукала представників регіональної комісії ТЕБ та НС прийняти жорсткіші обмеження під час карантину, яких краяни, на жаль, здебільшого не дотримуються. Тому що ми такі виховані, що як ми далі так будемо продовжувати, то може другий, отой осінній, покаже нам, що до чого. Ви тут у центрі, то да, а якщо ви підете вечором, ну, люди зараз жарко дуже, всі вечором виходять, я приходжу додому, ну, десь 9 годин, так 10, і кажу, ну, на вулиці як парад, всі на дворі, бо старші люди гуляють, з дітьми багато хто гуляє, але в масках я нікого не бачу. Ну, по району, там, де не центр, а там, де, ну, у двір виходять люди і сидять. І знаєте, що саме мені неприємно? Що по телебаченню кожен раз розказує наша влада і всі, скільки треба штрафувати, за що, як що. То хоч би десь колись, от скільки ми кожен день ходимо, щоб одне зауваження комусь зробили. Я розумію, люди їздять на роботу, а в вихідні що, транспорт вже не потрібно? Кому потрібно, і працюють, я й по кафе теж не ходжу. Нам дуже погано, нам як молоді нема де себе діти. Це ви вже ужасно. Нас вчора вигнали в 10 годин із кафе. Сказали, бо міська рада прийняла якийсь устав. І то взагалі до чого навіть ці маски. Ну, блін, хтось ходить, хтось не ходить. То або всі мають дотримуватися порядку, я рахую, або вже, щоб всі заспокоїлися з цим карантином. Ті міри, які зараз у нас прийняли, щоб захистити нас від цієї епідемії, вони недостатні для того, щоб нас захистити. І вже би мали всі зрозуміти, що ті міри вони недостатні і що треба вже знімати той карантин. Закарпаття досі залишається на другому етапі послаблення карантину. Враховуючи негативну динаміку рівня захворюваності, у краї ввели додаткові обмеження. Так, дитячі садочки не працюють, відмінені регулярні міжобласні рейси, крім нерегулярних перевезень. А на вихідні взагалі рух громадського транспорту заборонений. Не давали дозвіл на роботу закладів громадського харчування в середині приміщення, але ми давали можливість роботи таким закладам, які мають відповідні літні майданчики або надають послуги щодо їжі на винос. На сьогодні ми обмежили відповідно до розпорядження або доручення прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля їх функціонування до 22 години, з 23 до 22. Тобто на сьогодні ресторації, кафе, кав'ярні, бари можуть працювати тільки виключно до 22 години. З 4 липня 2020 року заборонено функціонування закладів, приміщень, які здаються в оренду, для проведення масових заходів – весіль, випускних, поминок тощо. Обряди можна проводити до 10 осіб, дотримуючи санітарно-гігієнічних норм. А також обмежили проведення богослужінь у приміщеннях храмів. Рекомендували на відкритому повітрі з дотриманням усіх карантинних вимог. Не закривали, відповідно до другого етапу пом'якшень, роботу рекреаційних і курортних, і санаторних закладів. Вони сьогодні працюють і мають право працювати, але ми обмежили використання внутрішніх приміщень, які надають послуги щодо надання їжі, і в тому числі це використання функціонування басейнів і спа-зон. Попри заборону функціонування басейнів, соцмережі майоріють фото закарпатців саме у басейнах. Краяни ще й рекомендують, мовляв, усе підпільно працює. Ми відпрацювали задачу відповідно представникам державної прозпоживслужби і працівникам поліції, щоб вони в рамках рейдів, які вони проводять щоденно, вони звертали увагу на незаконність використання цих зон для надання послуг клієнтам. Хочу зауважити, що ми на сьогодні маємо достатню кількість практично щодня протоколів про порушення карантинних обмежень. Крім того, акцентую на цьому, поліція вже порушує кримінальне провадження
по статті 325 Кримінального кодексу щодо порушення норм карантинних обмежень, які можуть призвести до негативних тяжких наслідків. Ринки та торгівельні заклади теж розслабилися. Тому, каже Олексій Петров, рекомендували організувати з 11 до 13 години вікно для реалізації продукції особам похилого віку, які у зоні ризику інфікування. Проте в основному не дотримуються цього. А у районах спалаху COVID-19, мова про Міжгірщину, взагалі заборонили роботу речового ринку. Наступне засідання регіональної комісії ТЕБ та НС вже цієї п'ятниці. Варто сподіватися, статистика потішить і будуть пом'якшення карантину. В Україні за добу виявили 807 випадків коронавірусу. Про це станом на 9 годину 8 липня повідомили у МОЗ України. За даними лабораторії, минулої доби методом ПЛР підтверджено коронавірус у 807 осіб. Одужало 926 осіб, на жаль, 23 людей померли. Наразі в Україні зареєстровано більше 50 тисяч випадків коронавірусу, понад 23 тисячі пацієнтів одужали, 1306 померли. На Закарпатті за минулу добу зафіксували 75 випадків, четверо людей з підтвердженим діагнозом COVID-19 методом ПЛР померли. У МОЗ нагадали, для кого тести на коронавірус мають бути безкоштовні. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов під час брифінгу 8 липня розповів, для кого мають проводити безкоштовне тестування на COVID-19. На сьогодні в нас прийняті відповідні алгоритми, додав Степанов. У переліку є люди, в яких виявили ознаки коронавірусної хвороби. Також у списку, за словами міністра, люди, які перебували в контакті з хворою особою, в якої вже підтвердили діагноз, ті, хто потребують планової госпіталізації для проведення операції або з інших причин, які визначені правилами МОЗ, медичні працівники, які працюють із хворими на COVID-19, вони тестуються раз на 14 днів. Працівники Нацполіції і Нацгвардії по визначеному переліку, які безпосередньо контактують із великою кількістю людей, вони тестуються один раз на 30 днів. Карантинні обмеження торкнулися всіх сфер життя. Так, державні установи були змушені змінити години прийому, щоб уникнути черг, тим самим уберегти громадян. Тож, як працює пенсійний фонд, мої колеги розкажуть. Біля Мукачівського відділку обслуговування громадян Головного управління пенсійного фонду людно. Як відомо, установа, як і решта держустанов, працює з дотриманням усіх карантинних обмежень. До громадян виходить спеціаліст, приймає документи та проводить необхідні роз'яснення. Документи оформлені вже на пенсії. Які треба необхідні документи? Да, все розказали, як має бути, коли приходити обратно. Ну і все. Я дуже гарно дякую, що вони мені об'яснили. На пенсію збираюсь, хочу здати документи. Ну, видите, як. Що плохо, нету стульчика, сісти негде. Люди пожилі приходять, присісти некуди. Такі карантинні обмеження – міра вимушена, каже керівник установи. У зв'язку з поширенням коронавірусної інфекції зараз повинні дотримуватись карантинних обмежень. До слова, щоб скоротити черги, змінили і графік роботи та розмежували прийом громадян залежно від віку. Постановою Кабінету міністрів від 17 червня 2020 року номер 500 внесено зміни до режиму роботи Пенсійного фонду України, ну і, звісно, і до Мукачівського відділу обслуговування громадян. Змінено також режим роботи до окремих верств населення. Зараз ми працюємо з 10-ї години, з понеділка по четвер працюємо до 19-ї години, у п'ятницю працюємо до 17 годин 45 хвилин. Приймаємо людей різних категорій у різні години для покращення їх обслуговування. Тобто з 11-ї години ми до 13-ї приймаємо людей похилого віку. З 13-ї години до 19-ї приймаємо всіх інших громадян. В установі кажуть, окремі довідки можна отримати через інтернет. Для цього не обов'язково приходити до відділення. Якщо людині треба довідки ОК-5, ОК-7, ОК-9, їм не обов'язково з'являтися до пенсійного фонду. Вони за рахунок свого мобільного зв'язку можуть в онлайн-режимі роздрукувати собі ці довідки. Тобто вони заходять на сайт веб-порталу пенсійного фонду, відшуковують ті документи, які їм необхідні, і вони собі можуть самі роздрукувати ці документи, не приходячи в пенсійний фонд. Ну а щоб прискорити призначення пенсії, в установі радять скористатись новим онлайн-сервісом, який запрацював з 1 липня. Людина без звернення в органи, в територіальне управління фонду може сама через особистий кабінет подати документи для призначення пенсії. Людина може не
ну, не чекаючи свого пенсійного віку, подати документи, які так додаткові документи. Це диплом, свідоцтво про народження діточок для жінок, для чоловіків військовий квиток, заяву про спосіб виплати у банк, просканувати і приєднати її до свого до в особистому кабінеті, маючи електронний цифровий підпис, подати документи для призначення пенсії. Для того, щоб прискорити, вона може уже подати, людина, не чекаючи свого пенсійного віка, вона може уже просканувати та приєднати свої документи, щоб потім спеціалісти, які будуть оцифровувати та атрибутувати ці документики, вони буде прискорено це, але пенсія буде призначена тільки при коли людина досягає набутті права на призначення пенсії. Це основне. До слова, у Мукачеві таким онлайн-сервісом поки скористались лише двоє громадян. Новий сквер за більш як 10 мільйонів облаштовують у Мукачеві на першотравневій набережній. Договір на виконання будівельних робіт укладено з підрядною організацією ДЗОВ «Інтербуд». Згідно з проведеними тендерними процедурами, проект передбачає вирубку старих та хворих дерев, а також тих, які заважають розміщенню запроєктованих майданчиків. Також влаштують парковку на 14 автомобілів із вулиці Першотравнева набережна, освітлення і проведуть благоустрій території. Запроєктовано влаштування майданчику для занять із воркауту та дитячі ігрові майданчики із відповідним обладнанням. На території скверу обладнаються пішохідні та велодоріжки з асфальтобетонним покриттям. Запроєктовано технологічний проїзд на дамбу шириною 4 метри із покриттям з асфальтобетону. І ще в 11 мільйонів платникам податків Мукачева обійдеться ще один парк площею понад 2,5 гектари. На реконструкцію парку Андрія Кузьменка із міського бюджету виділили близько 11 мільйонів гривень. У міській владі обіцяють, що функціонуватиме оновлений парк вже у жовтні. Нагадаємо про так і незавершену реконструкцію скверу по вулиці Духновича, яка мала завершитися ще у червні минулого року. Однак і досі парк не впорядкований. За нього мукачівці заплатили зі своїх податків більше 5 мільйонів, і це не межа. Клопотання про продовження строків тримання під вартою стосовно підрядника, очільника приватної фірми Сергія Петаха, якого підозрюють у привласненні та розтраті майна, відбулося 7 липня в Ужгородському міськрайонному суді. Підприємство виграло тендер на проведення капітального ремонту тротуарів на площі Поштовій в Ужгороді. Журналістів на засідання не пустили у зв'язку з карантином, проте позицію адвоката та рішення суду колегам озвучили. Деталі вже в сюжеті. Засідання у справі підприємця Сергія Петаха тривало в Ужгородському міськрайонному суді майже 2 години. Після закінчення прес-секретарка озвучила рішення, адже знімальну групу у зал не пустили. Карантин. Сьогодні слідчим суда було розглянуто клопотання правоохоронців про продовження строків тримання під вартою особи підрядника, яка підозрюється у вчиненні злочинів, передбаченої статтею 28, статтею 191 та статтею 366 Кримінального кодексу України. Відтак, за результатами розгляду клопотання, слідчим суддею було частково задоволене клопотання правоохоронців та продовжено строк тримання під вартою до 23 липня 2020 року в межах досудового розслідування. На сьогоднішній день відбувався розгляд клопотання органу досудового розслідування щодо продовження терміну тримання під вартою. На жаль, на всі наші сподівання, суд залишив в силі обраний запобіжний захід ухвалою від 18 травня 2020 року щодо його тримання, продовження тримання під вартою. При цьому, частково задовольнивши клопотання, тобто обрав не на той строк, що просив орган досудового розслідування, не до 6 серпня 2020 року, а тільки до 23 липня 2020 року. Нагадаємо, ТОВ «Будівельна компанія Капітальна» у 2017 році виграла тендер на проведення капітального ремонту тротуарів площі Поштової в Ужгороді. Вже 2 місяці чоловіка тримають під вартою, адже заставу у розмірі 1 мільйон гривень внести родина не змогла. Дружина і хворий батько, який потребує коштів на лікування, не працюють. На утриманні 2 неповнолітніх дітей. Наша позиція полягає в тому, що ми твердо переконані, що Петах Сергій Васильович не винуватий в вчиненні кримінального правопорушення, яке йому інкримінується. З приводу виконання ним робіт, повноти виконання робіт, у нас є, наша позиція підтверджується правовою позицією Верховного суду. 2 рішення Верховного суду на його користь в результаті 2-річної судових справ із Ужгородської міської ради, департаментом міського господарства. Ну, але, на жаль, маємо, що маємо на сьогоднішній день.
Адвокат каже, не бачить об'єктивних підстав тримання пана Сергія під вартою. Наразі триває досудове розслідування. У річці на Рахівщині виявили тіло 41-річного чоловіка. Мешканець села Богдан пішов до річки купатися і більше не повернувся. У ДСНС Закарпаття розповідають, що повідомлення про ймовірне утоплення чоловіка 1979 року народження рятувальники отримали 6 липня близько 16:40. Чоловіка шукали майже добу, 7 липня близько 12:30. Тіло чоловіка виявили у річці на відстані близько 1 кілометра від місця падіння. Вчора близько 21:30 до поліції надійшло повідомлення про те, що поблизу ресторанного комплексу у селі Минай трапився конфлікт між трьома чоловіками. Ймовірною причиною конфлікту стали боргові зобов'язання одного з гостей закладу перед 39-річним мешканцем обласного центру. У ході сутички останній металевою битою, яку дістав зі свого автомобіля марки «Пежо», пошкодив автомобіль BMW, на якому приїхав боржник разом зі своїм товаришем. 32- та 37-річні ужгородці у відповідь битою намагалися заподіяти шкоду йому. У результаті 39-річний ужгородець з травматичного пістолета здійснив кілька пострілів у бік чоловіків. Потерпілих з тілесними ушкодженнями доставили до лікарні, а сам стрілок із місця пригоди зник. У поліції події кваліфікували за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Наразі вживаються заходи щодо встановлення місця перебування 39-річного та затримання чоловіка у відповідності до чинного законодавства. Закарпатець забарикадувався у квартирі і погрожував підірвати будинок. Так, через специфічну поведінку жителя однієї з квартир по вулиці Боб'яка, мешканці будинку зателефонували газовикам і правоохоронцям, повідомивши, що існує імовірність вибуху. Тим часом господар забарикадувався у квартирі. В патрульній поліції Закарпаття розповідають, що інспектори пожежною драбиною вибралися на балкон квартири і розблокували барикади із меблів перед вхідними дверима. Як з'ясувалося, чоловік, окрім іншого, самовільно відновив газопостачання, чим додатково наразив на небезпеку мешканців 40-квартирного будинку. Газовики негайно ліквідували порушення. Станом на сьогодні інцидент вичерпано, додають в АТ «Закарпатгаз». Але мешканці переймаються подальшими діями сусіда. За їхніми словами, сусіди неодноразово відчували запах газу. Чоловіка, що перебував у квартирі, передали медикам психіатричного відділення обласної клінічної лікарні. На КПП «Дякове» зловили мерседес, напакований цигарками. 47-річний водій прибув на пункт пропуску вчора ввечері, 7 липня. Як повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону, оглядаючи автівку, прикордонники спільно з митниками помітили під обшивкою підлоги сховок. Там водій намагався приховати майже 200 пачок цигарок. Через те, що цигарки були приховані у машині, її конфіскували разом із цигарками. Сума оцінки тютюнових виробів склала 8695 гривень. Вилучене авто оцінили майже у 445 тисяч гривень. На фермі плямистих оленів, яка більше 35 років діє на Хущині, починається масовий окот. Тут народилися перші в новому сезоні трійко оленят. Вже за місяць їх стане значно більше. А от туристів через карантин цього року поменшало. Побували на унікальній фермі та поспілкувалися з дикими тваринами і мої колеги. Поспілкуватись з дикими тваринами та навіть їх погодувати прямо з рук тут може кожен охочий. Найбільше це робити до вподоби дітлахам. Я в лісі попала! Ферма вже давно стала однією з туристичних візитівок Закарпаття. Втім, туристів через карантинні обмеження зараз значно поменшало. Відвідувачі кажуть, таке близьке спілкування з дикими тваринами насправді захоплює. Я тільки пару днів назад почув, що є така ферма оленяча. Мені стало цікаво, я приїхав сюди, щоб побачити. Дуже цікаво, дуже гарні оленята, дуже все тут чудово. Бачите, які вони милі і дружні. Давай, не бійся. Клас. Дуже емоційно, приємно. Таке от спілкування близьке з ними. Кормити. Оп. Дитині приємно. Цікаві емоції. Ми хотіли провести сімейний праздник, от приїхали, посмотрели в інтернеті, типу ферму, і хотим, щоб потім на Буйло ферму заїхати і здесь посмотреть. А вообще интересно, що є таке в Закарпатті. Це дуже здорово. Це реально достойно. Мені подобається ці. Що не треба нікуди їхати, недалеко, рядом, можна поїхати посмотрети. Реально, много очень емоцій, дуже много. Само увидів от дикого звіря, так в близості, це дуже здорово. А от вирощують оленів заради їх цінних рогів, котрі використовують у фармакології. З рогів добувають пантокрин, лікарський препарат з цінними властивостями. Вирощуємо ми суто для рогів, для пантокрина. Ми їм в кінці літа, серпень місяць обрубуємо, забирає Тернопільська фармацевтична фабрика. Перших плямистих оленів сюди завезли 35 років тому з Калінінграду. Зараз їх понад 3 сотні.
Кілька поколінь плямистих оленів тут живуть на території майже 60 гектарів. Вони надзвичайно милі і доброзичливі, і сумувати їм тут, як бачимо, не доводиться. Адже майже кожен день вони спілкуються з туристами. Кілька тижнів тому тут вже народились перші у новому сезоні трійко оленят. Вже за місяць їх стане значно більше. Та поки оленята не підростуть, самки з лісу їх не виводять. А от дорослі тварини залюбки спілкуються з туристами. Кільком найбільш комунікабельним навіть імена придумали. Малиш і Борка у нас є такі два. Вони більш ручні такі. Оцей, бачите, ніхто й не підходить навіть. Це якби главар у них, всі бояться його. Є взагалі, вони осінню починають, коли в них брачний період починається, та є 2-3 гареми створюють собі. Ну, три самці, які з рогами. Ну, і так розмножуються. Коли спека, та прячуться в лісі або тут. Ну, тут вони більш крутяться, бо туристи приходять та... Щось їм перепаде. Як відомо, роги ростуть лише у самців. Причому швидкість росту залежить і від погоди. За кілька місяців вони стануть більш твердими і настане час їх спилювати. Для тварин це на краще, адже своїми рогами у дикій природі вони нерідко калічать один одного. Тепер, наприклад, почали в них пізно рости роги цього року, бо зима була теплою. І почали пізно рости, ну, думаю, так в кінці серпня будемо пиляти. Вони б, да, скидали, ну, але це не є добре, бо їх тут багато. І за сезон, наприклад, ну, за зиму вони б, ну, половина витребили з одного. Ну, вони б почали, коли в них брачний період, почали б, ну, битися і один одного покалічать. Багато є такого, ну, і то не було б добре, бо поголів'я б зменшилось в рази. Поряд з плямистими живуть кози та вівці, які теж не втрачають можливості випросити у туристів трохи їжі. Та все ж оленям вони не конкуренти. Своєю витонченістю та грацією плямисті олені продовжують дивувати та захоплювати. Триває полонинське літування. Вівчарі переганяють отари на нові пасовища. Сьогодні колоритний марадик погнали вівчарі до нових пасовищ через села Терес'янської долини. Зокрема, отара овець пройшла центральною вулицею Дубового. Як це було, зазняв Іван Григоряк та розмістив у мережі. Щоб побачити справжній гейзер, закарпатцям не потрібно їхати до далекої Ісландії. Знайти його можна на Міжгірщині, у селі Вучкове. Наразі лісівники облаштували поблизу унікального джерела ще більше відпочинкових зон та альтанок, зробили пороги на ріці та поглибили її русло, щоб відпочивальники змогли тут скупатися. Більше про особливе місце знає Світлана Комлєва. Справжня мінеральна та ще й б'є із землі з великою силою. Такі природні фонтани – явище рідкісне, однак не для закарпатців. Щоб побачити справжній природній гейзер, вам не потрібно їхати до Ісландії. Він є у нас на Закарпатті в селі Вучкове. Єдина відмінність – вода в ньому дуже холодна. Цей дивовижний гейзер створила в урочищі Петровець на околиці села Вучкове сама природа. Вода в ньому солона із вмістом заліза. Згодом джерело облагородили, обклали камінням. Ну а зараз навколо металевої труби, звідки б'є вода, з'явився й бетонний міні-басейн. Зараз у період карантину біля Вучківського гейзера людей не так багато, тож є можливість не просто помилуватись цим природнім гейзером, а й помочити ноги і просто насолодитись чудовими краєвидами. У минулі роки тут можна було зустріти навіть закордонних гостей. Зараз відпочивають переважно місцеві або туристи сусідніх областей. Відпочиваємо, дуже добре, хороша водичка, тільки холодна. Все добре. Фонтанує гейзер зазвичай що 2-3 години, тож якщо ви не встигли на чергове виверження, доведеться трохи зачекати. Та туристів це особливо не напружує, адже тут є де відпочити – поруч річка та альтанки. Вчора якось так дружина в інтернеті почитала, говорить, це ми тут в Міжгір'ї приїхали до друзів, так що приїхали, чекаємо, щоб воно там як то вода перснула, наскільки там, 6 метрів вона ніби тут. Ну, як то явище гарне, природнє. Так. Ми тільки то вчора вечором прочитали, так що і зразу приїхали сюди. Так. Тож Закарпаття дуже багато на мінеральні води, так що я думаю, що вона теж якась як то лікарська. Активно облагородженням джерела займаються лісівники. Вони побудували альтанки, зробили штучне озеро, створили пороги на річці. Це територія, де є природній гейзер, який працює раз у 3-4 години по 15 хвилин приблизно. І от ми вирішили його облагородити для людей, щоб туристи могли приходити на цю ділянку і відпочивати, ну, для душі. Даний час ми вже зробили перепади сьогодні, робимо басейн, углиблення у водоймі, для того, щоб люди могли скупатися під час відпочинку на цій території. Облагороджено джерело, що знаходиться на цій території, і зроблено бесідочки,
кількості 6 штук. Поки що в дальнішому ми плануємо розширятися, ще додавати бесідочки, тому що людей починає приїжджати деталі все більше. І, ну, розвиваємося. Лісівники кажуть, схожий геотермальний об'єкт є у словацьких Герлянах, і він занесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО та природних пам'яток Словаччини. Тож цілком можливо, в недалекому майбутньому Вучківський гейзер теж стане всесвітньо відомою пам'яткою природи. Закарпатці взяли участь у чемпіонаті України з триатлону. Перші цьогорічні змагання пройшли в неділю 5 липня в резиденції Сухолуччя у Київській області. У складі закарпатської команди за призи чемпіонату змагалися Василь Сентимрей, Василь Готра та мукачевець Ігор Шинкарюк. Змагання з триатлону спринту включали у себе плавання у відкритій воді 750 метрів, велоетап 20 кілометрів та біг 5 кілометрів. Всі учасники дійшли до фінішу і показали високі результати. 8 липня в Україні відзначають День родини. Яке значення це свято має для закарпатців та який сенс потрібно вкладати у це поняття – дивіться в наступному сюжеті. Сьогодні, 8 липня, в Україні відзначають День родини. Це відносно молоде, але надзвичайно важливе свято. Родина – найперший ціннісний орієнтир та головний дороговказ на життєвому шляху кожного із нас. Вона знайомить із поняттями добра та зла, вчить любити, довіряти та пробачати. Родина – це найбільша цінність для кожного, переконує пані Юлія. А гармонійні сімейні стосунки – запорука щастя. Я вважаю, що стосунки в родині мають бути гармонійними. Це, по-перше, має бути взаємопорозуміння один з одним, проговорювати все хороше, все погане, бути щирим один до одного, відкритими. Тоді буде все добре в родині. Спілкуванню і поведінці у родині потрібно вчити і вчитись, каже пан Юрій. Адже багато в чому від стосунків із батьками залежить успішність дітей у житті. Я считаю, сейчас самая большая проблема – это родители работают и все воспитание откладывают на интернет, и поэтому это большой минус. Нужно уделять как можно больше внимания детям своим, развивать. Самое главное – дать им большое, как можно больше развития для того, чтобы они попробовали себя во всех областях, там, от искусства до музыки, до каких-то вычислительных наук, и тогда ребенок сможет сам принять решение, что ему более интересно. За словами отця Василя Копана, у родинних стосунках найголовніше – це любов. Слід пам'ятати, гарні відносини з мамою – це успіх в здоров'ї та матеріальному благополуччі. Гарні відносини з татом – це успіх у соціальному світі. Ніхто і ніщо не може заповнити той прошрок, що називається батьківською любов'ю. І маючи в депозиті відповідальність і любов, батьки своїй дитині прививають все необхідне до земного життя. І сім'я, інститут сім'ї є найкращим способом, яким керується як держава і як церква. Важливе значення мають і взаємовідносини між чоловіком та дружиною, адже саме це є фундаментом для побудови щасливої родини. Якщо ми дивимося до Святого Письма, то першу спільноту, яку Господь Бог сотворив, це не був монастир, це не була церква, а це було подружжя між Адамом і Євою. Коли Ісус Христос, як Божий Син, приходить на землю і є послідовний у своєму божественному покликанні, то Він своє перше чудо робить не на Майдані, де Його слухали тисячу людей, ні в Єрусалимському храмі, ані в будь-якій синагозі, але своє чудо перше Він робить на весіллі в Кані Галилейській, перетворюючи воду у вино, і цим самим показує для нас цінність сім'ї і цінність подружжя. День родини ми святкуємо раз на рік, але турбота та любов до рідних повинна тривати щоденно. Даруйте щасливі миті близьким без лімітів та особливих свят. Таким було останнє повідомлення випуску, а вже завтра почуєте про таке. Сезон купання, безпека на воді, освячення військового містечка. На цьому ставлю крапку. Більше новин дивіться на нашому сайті та офіційних сторінках у соцмережах. Бажаю вам хорошого настрою та бережіть себе. Бувайте!